Бонжур і бінвеню а Парі. Вітання вам зі столиці Франції, мої юні друзі, учасники конкурсу «Мирний космос» і члени УМАКО «Сузір'я». Протягом всієї історії людина постійно дивилась на небо, задаючи різні питання. Звідки ми, яка наша ціль і що знаходиться за межами того, що ми бачимо. Не маючи відповіді на ці питання, вона придумувала різні міфологічні, релігійні теорії. Грім, блискавки, ніч і день, сонячні затемнення і зміни півроку. Єдиним можливим на той момент поясненням здавалося божественне втручання та вищі сили. Але природня допитливість і необхідність пошуку відповідей спонукали до нових досліджень. Завжди знаходились ті, хто, незважаючи на суспільний супротив, мав сміливість поставити все під сумнів і відкрити щось абсолютно нове. Так, наприклад, ще давньогрецький вчений Арістарх, спостерігаючи за місячним затемненням, припустив, що це всього-навсього тінь від Землі. Він уявив і математично розрахував, що Земля не є центром сонячної системи, а так само, як Місяць і інші планети, рухаються навколо Сонця. На жаль, ці ідеї сильно випередили час і не були сприйняті суспільством. Як кажуть французи, «c'est la vie». Багато сміливців і мрійників, таких як Ісак Ньютон, Леонардо да Вінчі, Джордано Бруно, Микола Коперник та інші, вони, всупереч суспільному консерватизму і релігійним забобонам, готові були навіть йти на жертви заради своїх ідей, заради просвітництва і прогресу. Зараз ми живемо в досить цікавий час. 20-те сторіччя подарувало нам багато відкриттів. Структура атома, квантова фізика, відкриття електроенергії, безпровідної передачі даних. До речі, подякуємо за це Ніколі Тесла. І ми навіть вийшли у відкритий космос і відправили наше перше послання позаземним цивілізаціям на космічних апаратах Voyager. І, до речі, прямо зараз, поки я записую це відеозвернення, вони покидають простори нашої сонячної системи і відправляються у мандрівку по міжзоряному простору. І мені дуже приємно, і я пишаюся тим, що ви, молоде покоління, робите свої перші кроки, аби приєднатися до світу науки, знання та істини. Успіхів вам! І тому хочеться подякувати і всім організаторам конкурсу за організацію і проведення такого важливого і цінного заходу, за ваш внесок у виховання майбутнього покоління. І окремо подяку і привітання я хочу передати Тетяні Тадеївні Спориніній і Віталію Васильовичу Яценко. А учасникам я хочу сказати наостанок ще одну річ. В наш час, коли все більш популярність здобувають різні абсурдні псевдонаукові теорії, а інформації така велика кількість і не завжди якісної, дуже важливим є виховання правильного критичного мислення і світогляду. Стівен Хокінг, великий астрофізик сучасності, казав, що головний ворог знання не невігластво, а ілюзія знання. Чим більше ми дізнаємось, тим більше область невідомого. До речі, під цим відео на Фейсбуці і на сторінці проєкту я залишу посилання на деякі цікаві матеріали, в тому числі на два міні-серіали Стівена Хокінга, де він шукає відповіді на питання виникнення Всесвіту і нашої планети, парадокси подорожі у часі і навіть можливості існування іншопланетян і Бога. Так що, думаю, вам буде дуже цікаво. Хочу побажати просто всім, в першу чергу, хоробрості. Не боятися задавати питання і шукати відповіді, аналізувати інформацію, піддавати її сумніву, навіть якщо для більшості це є нормою. Так само, як сумнівалися всі великі мислителі і науковці. І, як сказав Ейнштейн, уява важливіша, ніж знання. Знання обмежені, а уява охоплює весь світ, стимулює прогрес і еволюцію. Якби люди століттями не мріяли про зірки, ми б не були там, де ми є зараз. Тому мрійте, шукайте і дивіться частіше на небо над вами. Au revoir et bon chance!